Рятувальники спільно з волонтерами, працівниками поліції та соціальних служб провели рейд попередження. Черкаським сім'ям вони розповіли, як поводитися в разі виникнення пожежі чи виявлені вибухонебезпечних та підозрілих предметів. У полі зору були переважно родини, які опинилися у складних життєвих обставинах. Тратитися чинникам не можна. У цій родині двоє дітей. Бабуся розповідає, не посидючі, тому з дитинства навчає дотримуватись правил пожежної безпеки. Спички в недоступном для детей месте держим, розетки закрываем, чтобы они, доступа не было, свечки тоже прячем всякие, не оставляем их без присмотра. Не гратися із сірниками, самостійно не запалювати газову плиту та не вмикати електроприводи, а ще не бавитися із фаєрверками та небезпечними речовинами. Такі правила пояснювали працівники Державної служби надзвичайних ситуацій дітям. З метою недопущення надзвичайних ситуацій, характерних для осінньо-зимового періоду, ми проводимо такі спільні рейди щодо запобігання пожежам у побуті під час експлуатації побутових електроприладів, газового, пічного обладнання. Крім цього, учасники рейду розповідали, як попередити пожежу та перші дії при займанні. Особливо важливо це знати родинам, у яких є діти. Наступив осінньо-зимовий період. Здебільшого це період, коли починає святкувати новорічні ялинки, коли дітям дозволяється те, що здебільшого заборонено, діти не знають, як поводитися з вогнем. Ми ведемо супровід родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, а тому ми проводимо такі рейди спільні, попереджаємо батьків про відповідальність, яка покладена на них. Соціальні служби перевірили умови, в яких проживають діти, а працівники поліції пересвідчилися у відповідальності батьків та веденні ними здорового способу життя. Ми дивимося, виявляємо батьків, які неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки щодо догляду за дітьми, які зловживають спиртними напоями, і притягуємо до їх відповідальності. Кожній родині учасники рейду роздали пам'ятки, як діяти у разі виявлення пожежонебезпечних предметів, а дітям повчальні буклети, як поводитися, щоб не спричинити надзвичайних ситуацій. Яна Вимаренко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.